Важкі гармати і міномети. Противник на фронті збільшує потужність обстрілів. Мільйон юанів за вакцину. Джекі Чан оголосив нагороду за ліки від коронавірусу. Одного разу в Південній Кореї. Тріумф паразитів на церемонії «Оскар». Про все це в найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Один український захисник поранений минулої доби на Донбасі. Бойовики атакували позиції Збройних сил з артилерійських систем калібру 152 та 122 мм, 120-х та 82-х мінометів, гранатометів різних систем, кулеметів та іншої стрілецької зброї. Загалом за добу 9 ворожих обстрілів. Окупанти накривали вогнем опорні пункти неподалік Лебединського, Новолуганського, Троїцького та Оріхового. Більше про ситуацію на фронті розкаже Ігор Левинок. Він побував у Зайцевому. Морозний і сонячний ранок. Селище Зайцеве на межі з окупованою Горлівкою. Періодично кришталеве повітря пронизують кулеметні черги. Ворог не припиняє відкривати вогонь, попри те, що дуже багато місцевих мешканців зараз на вулиці, вони там пораються по своєму господарству. Ну, але такі умови війни. В частині селища, яку контролюють українські військові, залишилося зо півтори сотні мирних жителів. Люди прагнуть до миру, втім тиші і спокою тут не було і нема. В супроводі армійців ми вирушаємо на нульові позиції. На відкритій місцевості посеред снігів солдати нам порадили не випробовувати зір ворожих стрільців. Доволі часто йдуть провокації, працюють снайперські групи. Скажіть, будь ласка, ну... Приходу. Отака тут буденність, кажуть бійці. Нещодавно один з побратимів не вберігся, загинув. Ворог зовсім близько, навіть в окопах слід пригинатися. Пересуваємося на присідки, бо тут інакше не можна. Кілька хвилин назад ви чули вибух, це був підствольний гранатомет в нашу сторону. Дуже підступна тактика. Виманити, людина вилазить подивитися. І снайпер тим часом може поцілити, тому треба бути завжди на чеку. Та хлопці кажуть, якщо бойовики дуже дошкуляють, вони не мовчать. І на тому боці теж є втрати. Два тижні чи три тижні назад були такі хороші потери в них там. Ми їм там трошки дали. Ну і вчора теж у них потери були там по-любому. Просто що не до нас не доносять, ми то знаємо свою інформацію, те, що ми бачимо на власні очі. Часто ворог вдається до ганебної тактики. Кидають російські протипіхотні міни ПОМ-2. Такі смертоносні сюрпризи окупанти вистрілюють з гранатометів та кидають з безпілотників, не зважаючи на те, що підірватися на них можуть і мирні мешканці. З Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов, телеканал «Інтер». Україна домовляється про три нові ділянки розведення сил. Про це повідомив міністр оборони Андрій Загороднюк в інтерв'ю Радіо Свобода. Йдеться про залізничний міст у районі Станиці Луганської, Новоселівку, другу та пункт пропуску Гнутове. Втім, коли відбудеться черговий етап розведення та чи відбудеться взагалі, наразі невідомо. Спершу це мають обговорити у Мінську, зазначив урядовець. Нацгвардія і поліція розпочали цілодобове патрулювання у Мукачеві на прохання тамтешньої влади. Нагадаю, минулої п'ятниці там сталася стрілянина. Двох чоловіків поранено. Напередодні на Закарпатті під час спецоперації затримали 7 членів банди. Їх підозрюють у перестрілці на вулицях міста. Підозрювані їхали 2 автівками біля посту Нижні Ворота. Їх зупинили правоохоронці. Чоловіки чинили опір. Їх, зрештою, затримали. Ніхто не постраждав. Транспорт та зброю вилучили. Українські військові кораблі, які повернули з Росії, відремонтують. Про це повідомили в Міністерстві оборони. Катер «Нікополь» та буксир «Яни-Капу» доправлять на завод уже цього тижня, а «Бердянськ» трохи згодом. Нагадаю, захоплені військові судна передали Україні торік 18 листопада за рішенням Міжнародного трибуналу з морського права. І їх довелося буксирувати, адже кораблі повернули практично знищеними. Донині їх не відновлювали, бо проводили балістичну експертизу. Екіпажі звільнили з російського полону у вересні. Стрімко зростає кількість інфікованих коронавірусом на борту лайнера «Diamond Princess», що стоїть на карантині біля берегів Японії. Один з них – наш співвітчизник.
Він почувається добре, видимих симптомів хвороби немає, повідомили у посольстві України в Японії. У світі померлих від недуги вже 910, заражених понад 40 тисяч. Докладніше у нашому матеріалі. За добу число заражених коронавірусом на лайнері Diamond Princess, що стоїть на карантині поблизу Йокогами, майже подвоїлося і сягнуло 130. Чи є серед нововиявлених хворих українці, поки невідомо. Напередодні з'ясувалося, інфікування підтвердили в нашого співвітчизника, члена борткоманди лайнера. Загалом на обливку близько 3700 людей. Громадян України серед них 25. Японська влада планує перевірити на наявність збудника весь екіпаж і пасажирів на кораблі. Побільшало хворих на вірус нового типу і в Європі. В Іспанії зафіксували другий випадок зараження у громадянина Великої Британії на Майорці. Окрім того, в самому Сполученому Королівстві кількість заражених коронавірусом досягла 4 осіб. Тим часом у Китаї вірусу присвоїли тимчасову назву, абревіатуру NCP. Розшифровується як пневмонія, викликана новим різновидом коронавірусу. Тамтешні медики роблять усе можливе, щоб якнайшвидше винайти вакцину проти захворювання. До речі, тому, хто зробить це першим, відомий китайський актор Джекі Чан пообіцяв 1 мільйон юанів винагороди. Це близько 200 тисяч доларів. Тим часом влада Китаю заявила, що виділила на боротьбу із захворюванням 10 мільярдів доларів. Турецька армія стягує бронетехніку до сирійського кордону. Анкара заявляє, вживатиме рішучих дій, якщо війська Асада не припинять наступ на Ідліб. За словами міністра оборони Туреччини, так, країна прагне запобігти міграції та гуманітарній катастрофі, оскільки через бойові дії збільшується потік біженців. Близько 5 тисяч людей втекли з Казахстану через меж етнічні сутички. Заворушення трапилося у п'ятницю ввечері у прикордонному з Киргизстаном регіоні. Там живе громада Дунган, меншина китайського походження. До села приїхали етнічні казахи, влаштували масову бійку, погроми і підпали. Спричинила конфлікт дорожня сварка. Унаслідок баталії загинули 10 людей, ще близько півсотні шпиталювали. В регіоні оголосили надзвичайну ситуацію. Влада країни відкрила кримінальні провадження проти 300 учасників заворушень. Серед утікачів, що перетнули киргизський кордон, головно жінки з дітьми та літні люди, частина з них уже повернулася назад. Готуються до перемир'я лідери Каталонії та іспанська влада. Першу зустріч для майбутнього діалогу вони провели цього тижня. Чи підуть на поступки одна одному та які вимоги ставлять, знають мої колеги. Тиснуть руки та посміхаються в об'єктиви камер. Іспанський прем'єр Педро Санчес та глава каталонської автономії Кім Торі свою зустріч називають святкуванням початку діалогу. Відбулась вона у Барселоні. Мадрид пропонує каталонцям план вирішення політичного конфлікту на 44 пункти. Серед головних питань – децентралізація та оподаткування. Результат останнього десятиліття сумний. Ніхто не переміг, усі програли, ніхто не може почуватися гордим чи задоволеним таким виходом. Цей баланс темний і залишає присмак розчарування та пересичення. Утім, Педро Санчес одразу підкреслив, про незалежність регіону не може йти мова, адже це суперечить Конституції країни. Каталонський лідер тим часом навпаки переконаний, Каталонія має стати самостійною державою. Якщо ми справді хочемо перейти від діалогу до домовленостей, то необхідно розуміти, ми безапеляційно наполягаємо на вирішення причин конфлікту в Каталонії. Йдеться про реалізацію права на самовизначення та амністію для ув'язнених. І я вважаю, що саме на цьому маємо зосередитися. Кім Тора наполягає на проведенні референдуму про незалежність регіону. Попередня спроба провести всенародне голосування була придушена іспанською владою. Частину каталонських лідерів ув'язнили, а тих, хто встиг покинути країну, досі переслідують. Цього тижня мандат отримала ще одна депутат, яка боролась за незалежність регіону – Клара Понсаті. Адже через Брекзит у Європарламенті з'явилися вільні крісла. Щойно мене зареєстрували членом Європейського парламенту. Я представлятиму сотні тисяч каталонців, які надали мені підтримку у списку «Вільні для Європи». Знаю, багато людей у Каталонії зараз радіють за мене. І тому я теж щаслива прийняти цей новий особистий і колективний виклик. Проте каталонські депутати можуть затриматися у Брюсселі ненадовго. Хоч Європейський суд і постановив, що вони мають бути захищені від переслідувань депутатським імунітетом, Європарламент подумає його зняти. Тут же розпочалися слухання з цього питання. Триватимуть вони кілька місяців. Аліса Орлова, Олена Абрамович, Олексій Шматов, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
В Австралії почалася евакуація людей через підтоплення. Його спричинили потужні зливи у штаті Новий Південний Уельс. Негода не вщухає кілька днів поспіль. В регіоні закрили 60 шкіл, частково перекриті дороги. Майже 150 тисяч будинків залишилися без світла. У Сіднеї знеструмлено кілька районів. За прогнозами синоптиків, грози зі шквальним вітром очікується на східному узбережжі Австралії протягом усього тижня. У Вронезькій області Росії мікроавтобус з українськими номерами виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з вантажівкою. Троє людей загинули на місці, ще п'ятьох із травмами шпиталювали. Усі при собі мали українські паспорти. Аварія сталася в ніч проти суботи, але про інцидент стало відомо лише наступного дня. За попередніми даними, пасажири мікроавтобуса прямували до Москви на заробітки. Водій ваговоза, в який в'їхала автівка, серйозно не постраждав. Під Запоріжжям троє п'ятирічних дітей потонули у місцевому ставку. Малюки пішли гуляти без нагляду дорослих, а крига виявилася занадто тонкою. У ДСНС повідомили, усього з початку року на водоймах країни загинули 40 людей. На Черкащині рятувальники почали патрулювати узбережжя Дніпра. Вони щодня обстежують берегову смугу, проводять роз'яснювальні бесіди з рибалками та населенням. П'ятеро людей напередодні постраждали під час пожежі у Дніпрі. Там горів гуртожиток сімейного типу. Одна людина зазнала опіків, решта наковталася диму. Усіх потерпілих доправили до лікарень. Їхній стан середньої тяжкості. Пожежники приборкали полум'я менш ніж за 15 хвилин. 40 людей евакуювали. Причину займання встановлюють. Було встановлено, що горить квартира на 6-му поверсі 9-поверхового будинку. Площа пожежі склала 12 квадратних метрів. Під час пожежі було врятовано 10 чоловік за допомогою апаратів на стисненому повітрі та 30 чоловік було евакуйовано. У Калуші на Прикарпатті лісники вирубають сосновий ліс. Кажуть, дерева заражені короїдом. Під пилку вже пустили майже 4 гектари, чим неабияк збурили місцеву громаду. Люди вимагають припинити незаконні вируби. Жанна Дучак з'ясовувала всі деталі. Були черешні, був гліт, все, все язиком злизали. Дивлячись на суцільні пеньки, Іванна Петрівна не може стримати сліз. Каже, їхній мікрорайон Підгірки втратив свою головну окрасу. Майже 4 гектари соснового лісу зрубали за кілька місяців. Якби ви бачили, як приїжджають сюди в літі, діточки граються, школів приводять вчителі дітей сюди. Ви знаєте, мені плакати хочеться, бо я 50 років тут. Позбулися не тільки окраси, але й головного захисту, кажуть люди. Цей мікрорайон міста постійно затоплює. Минулого року через стихію навіть загинув чоловік. І зараз ця вода із Височанки нас буде топити в два рази більше. Б'ють на сполох і екозахисники. Кажуть, за законом лісники мали дослідити вплив вирубки на довкілля. Чітко вказано, що вирубка дерев більше 1 гектара повинна проводитись оцінка впливу на довкілля. На сьогоднішній день вирізано 4 гектари. Ще 4,5 гектара планують вирізати. Калуш є хімічне виробництво. Цей ліс захищав мікрорайон від викидів Карпатнафтохіму. Масштабні вирубування в Підгірках проводить Калузький лісгосп. На підприємстві пояснюють, так борються зі шкідником короїдом, який уразив тутешні дерева. Обсаджені насадження втратили свою біологічну стійкість внаслідок дії суворого шкідника та хвороб лісу. Весною був град, вітер, то як називали смерть, чи як, не знаю, пройшов якраз тим районом масиву Підгірки, і дерева знову були поломані, і напротяг півтора-двох місяців почали сухати. От він різко поселяється там на ослаблених деревах коріда. Негода минулої весни справді знищила частину лісу, підтверджують селяни. Але разом із сухими рубають і здорові дерева. Ну от як бачите, це позавчора зрізана сосна. Вона абсолютно здорова. Неозброєним оком розпізнати шкідника майже неможливо, переконують фахівці. Адже короїд починає знищувати рослину зверху. Оце є зразок проби дерева. Тоді, коли я брав пробу того дерева, саме ушкодження короїдом і офіостомними грибами було на 25 метрах. Решту, оце все, це було чистенькі.
Нині жителі Калуша заблокували роботу лісорубів. Вони погодилися припинити вирубку на 2 місяці, щоб не загострювати конфлікт. А ще готують проект заліснення знищеної території. Тим часом самі селяни звернулися із заявою до прокуратури. Жанна Дучак, знову Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. На Волині вирізали живописний Олицький тунель, який утворили столітні ясени та тополі. 500 віковічних дерев уздовж дороги, яку проклав ще останній представник княжого роду, Радзивілів, пішли на дрова. Обабіч історичного шляху, викладеного трилінкою, нині самі пеньки. Хто та навіщо знищив природне диво, дізнавалася Сніжана Сидорук. Це похоже на ясені. Скільки йому може бути і більше 100 років? Пеньки замість столітніх тополь і ясенів. Так нині виглядає знаменита радзивілівська трилінка. А ще донедавна обабіч дороги росли вікові дерева. Своїми розлогими кронами вони утворювали мальовничий природній тунель. Тож шлях був справжньою туристичною принадою. Олика – це один із тих об'єктів, куди ми пропонуємо туристам поїхати. Вони були захоплені і самі ж висловлювали думку, що це в майбутньому стане таким суперником Клевенського тунелю. Тепер же Олицький тунель можна побачити лише на світлинах. Отут уже тунель. Оце Вілігурського, це велоклубу. Були місця, де справді дерева дуже гармонійно верховіттям з'єднувалися. Пані Валентина, краєзнавець, розповідає, цей старий шлях до Олики у 1937-38 роках проклав Януш Радзивіл, останній із власників тутешнього замку. Дорога унікальна, бо викладена бетонними шестигранниками так званою трилінкою. Вони захищали цю дорогу від переметів, вони захищали подорожуючих від палючого сонця, яке тут, бачите, на відкритому просторі. А тепер просто змарнували те, що служити могло ще і привабливістю для Олики. Трилінка тракт не широкий, побудували його із розрахунку на карету Радзивіла. Автомобілі тут заледве розминаються. Водії кажуть, останніми роками дорогу їздити стало небезпечно. Мені часто доводиться їздити. Тут були дуже аварійні дерева. От і трухлі були. Дорога до Олики пролягає територією Дідичівської сільради. Її очільниця запевняє, зрізати дерева просили люди. Скаржилися, аварійні дерева падали. Їм вже там по 100 років. Це не культурний, не ботанічний заказник, абсолютно нічого не було. Просто дорога. Рішення зрізати дерева ухвалили в облдержадміністрації. Саме на її балансі дорога Олика-Личани, що у Ківерцівському районі. Тож дерева спиляли комунальники. Фактично буде полотно відновлюватися, відповідно, треба почистити обочини. А відповідно до норм ДСТУ, порядка 9 метрів від кромки дороги до стовбура має бути вільних. Загалом комунальники зрізали майже 500 дерев на 5 кілометрах історичного тракту. Капітально відремонтувати цей шлях планують наступного року. Обіцяють, що трилінку не закатають асфальтом. Олику хочуть перетворити на потужний туристичний центр Волині. Її перлину родини замок Радзивілів реконструюють. Однак наразі їздити до архітектурної пам'ятки доведеться через ліс пеньків. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Волинська область. У Кропивницькому демобілізований боєць другий рік поспіль годує обідами безхатченків. Що підштовхнуло його до такої доброчинності, дізнавалася Олена Бринза. Сергій Шиляєв демобілізувався з армії. Нині він військовий капелан, працює водієм. А зараз поспішає на залізничний вокзал із гарячими стравами, які приготував удома. Суп харчо, це овочі, це рис, звичайно, це гострі такі приправки. Тут курятина, ну, жирочок, все як має бути, як вдома. Дуже смачне, дуже корисне. Ще вихідного вже другий рік Сергій годує безпритульних. Каже, сам знає, що таке нужденність. Майже 20 років тому поїхав підкорювати столицю. Тоді залишився без копійки та поневірявся на вокзалі. Колись я попав в такі обставини, от, і це був мій досвід, через який я пройшов, і це також було якимось поштовхом для того, щоб я почав цим займатися. Це тривога, це зневіра, ти нікому не потрібен. Над місцем, де Сергій роздає безкоштовні обіди, завжди майорить український прапор із підписами бійців і волонтерів. Я з ним 3 десь роки їздив на фронт як волонтер, капелан. А перед цим я ще був добровольцем на фронті, а перед тим я ще був на Майдані. Тому
От, якось отак. Нині на обіді 10 безпритульних. Сергій не лише годує нужденних, а й переконує їх змінити життя. Це потрібно для людей, для таких, як ми, малоімущих, малопотребних. Согріти душу, поїсти, це не кожен дасть, не кожен це. Обіди Сергій влаштовує власним коштом. Інколи допомагають небайдужі містяни. І за час свого волонтерства чоловік переконав уже 3 безхатченків відмовитися від алкоголю та змінюватися, налагоджувати гідне життя. Олена Бринза, Володимир Кувакін, телеканал «Інтер», Кропивницький. Перші сльози і перші овації у Лос-Анджелесі оголосили володарів Оскарів. Вибір кіноакадеміків розійшовся із прогнозами критиків і зі ставками букмекерів. Що саме стало повною несподіванкою навіть для самих переможців? Дмитро Анопченко про головні підсумки цьогорічної кінопремії. Цьогорічна церемонія – мікс суперечливих несподіванок і досить очікуваних перемог. Той самий Бред Піт, попри моложаве обличчя, вже далеко не хлопчик, йому 56. І зараз саме час отримати свій перший акторський Оскар. У тому, що переможе, сумнівів не було. Піт зірвав оплески прозорим натяком на обставини імпічменту. А вийшовши до преси, зізнався, рубіж подолав. Тепер на екранах з'явиться не швидко. Візьме паузу. Я відчуваю відповідальність перед акторською спільнотою. Більш ніж про що-небудь інше, більш ніж бажання піти на друге переможне коло. І тому я у роздумах, гадаю, цей час зникнути ненадовго і повернутися до реального життя. Найкраща актриса теж абсолютно очікувано – Рене Зельвігер. Її фільм навряд чи збере касу в Україні, а ось для Америки історія Джуді Гарланд, знаменитості, що є уособленням славних днів Голлівуду, якраз те, за що не можна не дати Оскар. Я поки не думала, як Оскар мене змінить. Може, згодом зможу сказати. Трошки звикну до цієї думки. Що для мене найважливіше, так це коли речі, важливі для мене самої, знаходять відгук в інших. Хоакіну Феніксу теж заздалегідь було зрозуміло, що слід готувати переможну промову. Навіть суперники по номінації, а це і Бандерас, і Ді Капріо, цього року згодні. Те, що одну із найпрестижніших статуеток Оскара за найкращу чоловічу роль дістав саме Джокер, і заслужено, і справедливо. Але до цих очікуваних багатьма і цілком передбачуваних перемог додався і момент несподіваності, рішення щодо яких у соцмережах сьогодні палко сперечатимуться. Чому у ірландця Мартіна Скорсезе було чи не найбільше номінацій, а премії жодної? Чому у Джокера тільки 2 статуетки, хоча прогнози були переможні? Кінофанати вже розділилися на 2 табори і почувши, що разом з іще 3 статуетками Оскара за найкращий фільм, і це вперше в історії, коли у цій номінації перемагає стрічка іноземною мовою, здобули корейці, автори кінокартини «Паразит». Із кулуарних розмов стає зрозуміло, такий вибір – вимушений компроміс. Оскар втрачав рейтинги, тому і виникла потреба поєднати непоєднуване. Нагороджувати фільми, які ніколи не будуть касовими, і водночас не втратити популярність і глядачів. А для цього відзначати стрічки акторів, яким самі люди із задоволенням присудили б Оскара. З Лос-Анджелеса Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». У Венеції стартував щорічний карнавал. На вулиці вийшли десятки людей в історичних костюмах, барвистих масках і головних уборах. Цьогорічна тема свята – гра, любов і безумство. У програмі концерти, конкурс на найкраще вбрання, традиційний політ ангела на площі Сан-Марко. За словами організаторів, цьогоріч туристів у місті на воді на чверть менше. Все через рекордний потоп, що накрив Венецію торік у листопаді. Карнавал триватиме 2 тижні і завершиться напередодні 40-денного посту до Великодня. На Тайвані з нагоди останнього дня святкування китайського Нового року запустили в небо сотні ліхтариків. У парку міста Нью-Тайбей влаштували світлове шоу і концерт. Цього разу їх провели навіть попри загрозу поширення небезпечного коронавірусу. Мер міста та організатори запевнили, вживають усіх необхідних заходів, щоб праздникування було не тільки пишним, а й безпечним. Повний сніжний місяць освітив небо над Акрополем. Цікаве астрономічне явище зафільмували в Афінах. Спершу місячний диск забарвлюється яскравими червоними відтінками, а потім стає яскраво-білим. Такі метаморфози земного супутника – звична справа для лютневої повні. За даними НАСА, нині місяць у перигнії, тобто у найближчій до Землі точці своєї орбіти. Через те виглядає більше, ніж завжди.
На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня. Дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка і до зустрічі на Інтері.